9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського бійця поранено на сході країни. Окупанти здійснили 12 обстрілів, 5 разів били з мінометів, переважно на Луганщині. Найманці активно застосовували гранатомети і стрілецьку зброю. За даними штабу операції об'єднаних сил, українські військові ліквідували 4 окупантів, 11 поранено. Армійці також знищили ворожу броньовану бойову машину та позашляховик. Неподалік Авдіївки напередодні під ворожий вогонь потрапила наша знімальна група. Ігор Левинок і Вадим Ревун. Військовим довелося задіяти бронетехніку, щоб їх вивезти. Про те, як окупанти вкотре розстрілювали українців, дивіться далі. Донеччина. Передова в районі Авдіївки. Місцевість навкруги оповив густий туман. Втім, армійці застерігають, така погода підступна і небезпечна. Ворог поруч, і його зброя не мовчить. Закидують спецкольні гранатомети в ГП-25. І от зачастілось 82-й та 120-й міномет. Не минуло й кількох хвилин, як окупанти щиняють стрілянину. Роботає вогонь. За мною. Хочеш жити, треба швидко бігати. Прямуємо в укриття. Армійці готуються до бою. Тим часом російські найманці посилюють обстріл. Це робота ПКМ. Оце є якраз прохід підствольної гранати. О, ще один. Наші отримують наказ відкрити вогонь у відповідь. А туман, видимость 0, в принципе, 50 метров, больше под ногами ничего не видишь. То есть, если противник выйдет, то это на видимый, на живой контакт. То есть, придется уже лоб с ним. Не допускаем, чтобы он подошел на такое расстояние, чтобы не было потерь личного состава. Перестрілки з супротивником тривають. Над головами засвистіли кулі. Швидким кроком, але без метушні, армійці виводять нашу знімальну групу з передової. Тим часом ворог починає атакувати один з наших опорників. Там пішов взаємний бой. Позиція на живим контактом столкнулась. Противником не бав. До безпечного місця нашу групу армійці доправляють на панцернику. Молимося за наших військових, адже за спинами в нас іще лунають звуки війни. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Феноли, важкі метали та сполуки азоту. Таку картину забруднення Дніпра у Черкасах оприлюднили екологи. За результатами аналізів, концентрація цих речовин у поверхневих водах подекуди перевищує допустиму норму в 8-10 разів. І щороку лише зростає. Чому? Дізнався Станіслав Кухарчук. Тільки-но на вулиці потепліло, черкаси почали активно чистити від снігу. Щоправда, в одному місці його менше, а в іншому – навпаки. На набережні у центрі міста комунальники насипають цілі гори за 50 метрів від житлового сектору та Дніпра. Віталій скаржиться, сніг звозять не перший рік, і тала брудна вода тече прямісінько у річку. Вивозять машини сніг зараз ті, які вивозили будівельний мусор. І на весну, коли сходить сніг, повністю весь мусор залишається на землі. Місце на узбережжі, кажуть комунальники, узгодив виконком. А вони лише виконавці. І сніг сюди везуть з тротуарів та площ. А значить, хімії немає. В те, що цей білосніжний сніг чистий із тротуарів, вкрай складно повірити. Якщо його розтерти в долоні, то між пальцями одразу починаєш відчувати якісь маленькі кристали. Після того, як рука висохне, шкіра на ній одразу починає липнути. Брудна тала вода тече у Дніпро через міську зливову каналізацію. Ось такий вигляд має зливоспуск поблизу центрального пляжу. Разом із нафтовими плямами у річці опиняється і різний непотріб. Грудневі результати аналізів поверхневих вод у межах Черкас шокують. По фенолам це від 3 до 5 разів перевищення
по хром шестивалентний до 8 разів перевищення. Розумієте? Тобто є норма, гранично допустима концентрація. А це 8 норм перевищення. Усі 14 міських зливоспусків на балансі комунального підприємства «Челуаш». Його директор погоджується, стічну каналізацію треба обладнати очисними спорудами. Але власних грошей на це немає. Каже, ще у 2010 році просили міську раду виділити кошти. Та марно. Листи, які ми направляли на міську раду про те, що це є кричуща ситуація, це є екологічна катастрофа. І листи були наступного змісту. Прохання виділити кошти хоча б на ПКД для того, щоб розробити проєктно-кошторисну документацію. Та замість грошей на очисні споруди міський бюджет мало не щороку виділяє кошти комунальникам для компенсації державі збитків через забруднення Дніпра. Днями екологічна інспекція через суд домоглася стягнення з підприємства понад 500 000 гривень штрафу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаси. У Вінниці оголосили збір грошей на реставрацію єдиного у місті органа. За 20 років звучання в костелі його пошкодили коливання температури і вібрації від трамвайної колії. Тепер інструмент майже в аварійному стані. Подробиці знає Іванна Іліна. На богослужіння до цього костелу щодня сходяться сотні вінничан, адже лише тут можна почути орган. Цей інструмент єдиний у місті. Його побудували у Німеччині 35 років тому. Тоді привезли до органного залу у Вінницю, а за кілька років до костелу Пречистої Діви Марії Ангельської. Він пережив, можна сказати, повну руйнацію, тому що він був досить варварськи перенесений. І пізніше вже він, можна сказати, воскресав з мертвих тут у нас за допомогою органмайстра Єжи Куклі. У храмі орган звучить понад 20 років. За цей час його не ремонтували через брак коштів. Саме тому інструмент поступово виходить із ладу. Порушені ущільнення від ладу. Порушені висохли, практично пересохли фільцеві частини. Це треба його розібрати, почистити, потім зібрати і переінтонувати весь цей інструмент. А це небагато, немало 2085 труб. Причин руйнації органу, кажуть фахівці, удосталь. І проблема не лише у деталях, які потребують заміни. Він в такому місці знаходиться, де є колосальні вібрації від транспорту, бо загалом біля цієї центральної вулиці є підземні ходи. І вони резонують, якщо йде трамвай, який важить 40 тонн, то вібрації відчуваються. Відремонтувати інструмент тут самотужки неможливо. Зробити це в змозі лише майстер-професіонал. Ми просили і благали, можна сказати так, нашого друга, от цього органмайстра Єжи Куклі, щоб він приїхав і зробив нам цей ремонт. По нашим оцінкам, по оцінкам органмайстрів, це вартуватиме біля 20 тисяч євро. За місяць на цьому органі відіграють з понад півсотні служб та концертів. Без його звучання жителі Вінниці костел вже не уявляють. Утім, якщо необхідну суму на ремонт інструменту не зберуть, вінницький орган може замовкнути назавжди. Іванна Іліна, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. Сенат США схвалив санкції проти Сирії та її союзників – Росії та Ірану. Законопроект підтримали 77 зі 100 сенаторів. Санкції передбачені за співпрацю з сирійським урядом у виробництві вуглеводнів, постачанні авіатехніки та запчастин для військових потреб. Серед передбачених заходів – блокування рахунків і власності правопорушників в американській юрисдикції та анулювання віз США. Законопроект має схвалити Палата представників Конгресу, після чого він надійде на підпис президентові. Заклик до примирення Дональд Трамп кілька годин тому закінчив виступ перед американським конгресом. Назвав пріоритети країни 2019-го, спробував примиритися з противниками і натякнув, що готовий до компромісів. За тим, як усе відбувалося, спостерігав у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Із 6-ї вечора у центрі Вашингтона страшенна тиснява. Це силовики поступово обмежують рух вулицями, якими президент поїде з Білого дому до Капітолію. Офіцерів стягнули з усієї столиці, скрізь сигнали поліцейських сирен. У конгресовий квартал можна пройти тільки за запрошеннями. На вулиці тим часом збираються протестувальники. Торік учасників акції було близько сотні, зараз максимум два десятки. Кажуть, коли Трамп проїжджатиме у Конгрес, намагатиметься до нього докричатися.
У його стіні жодного сенсу немає. Є багато інших способів усе залагодити. А коли родини мігрантів розлучають, мені це розбиває серце. Президент Трамп порушує все, що є важливим для Америки. Демонструє свій характер, і це неправильно. Усе, що каже, як до людей ставиться, як міжнародну політику проводить. Як на мене, все неправильно. Розгорнули навіть літери із підсвіткою. Фрод, пройди світ. Але голова держави цього так і не побачив. 8 років Обама діставався на виступи цим шляхом. Торік Трамп проїжджав саме тут. Але цього разу бачити протестувальників не схотів. І в останню хвилину маршрут його кортежу змінили, оминувши учасників протестів. Якою буде промова Трампа, вся країна гадала. Очільник Білого Дому вибрав середину. Почав із закликів до примирення. Ми маємо відкинути політику реваншу, спротиву та покарання і скористатися співпрацею та компромісами. Далі порушив теми, які викликали овацію в обох частинах зали. І про права жінок, і про зниження вартості ліків. Але дуже швидко перейшов до тем, які для нього на першому місці. Зокрема, багато говорив про протидію міграції. У минулому багато людей у цьому залі голосували за стіну, але справжня стіна так і не була зведена. Я її все-таки побудую. Водночас Трамп готовий йти на поступки. Спорудити прикордонну стіну не вздовж всієї межі з Мексикою, як він хотів, а лише там, де вважатимуть за потрібне самі прикордонники. Так само він каже про намір вивести війська із Сирії та Афганістану, але обіцяє не залишати ті країни наодинці. Ми зможемо зменшити нашу присутність і сфокусуватися на протидії тероризму. Серед інших важливих меседжів – обіцянка порозумітись із КНДР та неочікувана заява. Якби не я, Америка давно би воювала із Північною Кореєю. А також слова про вихід з ракетного договору, з яких стає зрозуміло, його вже не врятувати. Трамп не вважає документ дієздатним і думатиме про нові угоди. Не лише з Москвою, а й з залученням Китаю та інших держав. Закликом єднатися президент США закінчив промову. Він, як міг, намагався показати готовність до компромісів. Якщо і не демократам, із якими вже завтра може звично почати нове протистояння, то принаймні своїм виборцям, для яких це і справді важливо. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Франції схвалили закон щодо обмеження прав демонстрантів. Він натомість передбачає розширення повноважень поліції. Представники влади та правоохоронці зможуть без будь-якого рішення суду забороняти участь у мітингах особам, щодо яких мають підозри. Крім того, демонстрантам не дозволять будь-які види маскування. За порушення світить від півроку за ґратами до штрафу 15 тисяч євро. Тепер законопроект мають схвалити у Сенаті. Скандали у британській монаршій родині. 52-річний австралієць назвався позашлюбним сином принца Чарльза і його другої дружини Каміли. Ще й заявив про свої права на престол. В інтерв'ю австралійській пресі він сказав, що став плодом забороненого кохання 18-річного Чарльза та 19-річної Каміли, і тому його віддали на всиновлення. Перша дружина принца Діана, з якою Чарльз побрався через 15 років після народження хлопця, нібито знала про його існування та збиралася оприлюднити цю інформацію, але не встигла через фатальну катастрофу. Члени королівської родини наразі ніяк не коментують цю інформацію. Лебеді-криголами. Міцні морози випробовують птахів у британському Ноттінгемширі. Щоб пересуватися озером, пернатим доводиться буквально торувати собі шлях. На відео, яке оприлюднила тамтешня благодійна організація із захисту дикої природи, лебідь підпливає до замерзлої ділянки, штовхає її шиєю та ламає кригу на водоймі. Водойма з рибою замість ґрунту. У Канаді фермерське підприємство використовує гідропоніку для вирощування медичної марихуани. Докладніше про новітню екотехнологію розкаже Аліса Орлова. Цей кущ марихуани після певних етапів переробки потрапить до аптеки, де допоможе людині. Та спочатку покращить життя рибі. Це замкнена фермерська система, у якій коноплі ростуть безпосередньо у воді і тим самим фільтрують її для риби. А вже результат їхньої життєдіяльності стає добривом для рослини. Винахідники свою новітню систему називають аквапоніка, тобто симбіоз аквакультури та гідропоніки. Такий варіант вирощування ідеальний для нас. Він дуже раціональний та майже невичерпний. Ще й
дозволяє використовувати на 90% менше води, ніж зазвичай у традиційному фермерстві, а також не закуповувати жодні додаткові добрива. У 16 спеціальних резервуарах тут утримують понад 6 тисяч рибин. Їхні відходи містять такі поживні речовини, як фосфор, азот та калій, тож ферма може обходитися без пестицидів. Найпоширеніша та помилкова думка про наше підприємство, що риба в резервуарах постійно перебуває у стані наркотичного сп'яніння через коноплі. Але це зовсім не так. Вона не споживає жодних речовин від марихуани. Інші натомість вважають, мовляв, наша марихуана пахне рибою. Але й це помилка. Воду вбирає лише корінні рослини, а це саме листя. Тому запам'ятайте, наша риба не сп'яніла, а марихуана не рибна. Водночас фермерське підприємство не залишається осторонь благодійності. Кожні 5 тижнів майже 300 рибин відвозять на кухню притулку для безхатченків. Це підприємство піклується і про природу, і про знедолених. Вони могли б просто продавати зайву рибу та отримувати додатковий прибуток. Та замість цього віддають її у наш притулок. Завдяки цій фермі ми маємо змогу приготувати сотні смачних обідів. Канада стала другою країною у світі, якій дозволили вживати і медичний, і рекреаційний канабіс. Повнолітнім громадянам тут дозволено мати при собі до 30 грамів висушених конопель. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Аргентинські археологи оголосили про відкриття нового виду динозавра. Це Бахадозаурус пронуспінакс. Великі фрагменти його скелета науковці виявили 2013-та у Патагонії і протягом наступних років досліджували. І ось у понеділок представили результати своєї роботи в Буенос-Айресі. Судячи з неї, динозавр мав довгі гострі нарости уздовж шиї. Водночас, на думку дослідників, ящер був травоїдним, а тверді шипи використовував для захисту від хижаків. Йому 140 мільйонів років. Це відкриває нам маловідомі сторінки еволюції динозаврів. Знахідки в шарах цього періоду – неабияка рідкість. Червону доріжку на Берлінале зроблять із морського сміття. Перед трьома основними майданчиками фестивалю розгорнуть 2,5 тисячі квадратних метрів килимового покриття. Для його виробництва використали старі килими та 1,5 тонни відходів, виловлених у морі. У такий спосіб німецький уряд намагається привернути увагу до проблеми забруднення світового океану пластиковими відходами. Берлінський кінофестиваль стартує завтра. Новий рік за місячним календарем зустрічають у Перу. На вулицях китайська традиційна музика і танці. Головною окрасою свята стала святкова хода у костюмах драконів, левів та свиней під гучний стукіт барабанів і гонгів. За давньою легендою, такий шум відлякає від домівок злих духів. Свиня стане покровителькою тих, хто займається сільським господарством, а дракони та леви захистять від лиха і принесуть удачу. Ми святкуємо Новий рік свині. За допомогою наших танців ми приносимо людям звістку про настання нового витка часу. Зараз наші леви попросили у драконів дозволу розпочати свою нову подорож. І ті благословили кожен дім та кожну добру справу на удачу. Як розвиватимуться події, вже опівдні розкаже Ольга Торнер. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.